Дебатний турнір складається з трьох турів. Розповідає голова правління громадської організації «Мост за краще майбутнє» Леся Романюк. Всі учасники будуть поділені на дві команди, і в принципі це є класична така форма дебатів у британському уряді. Тобто буде поділено по дві людини. Кожна команда буде мати дві людини. Будуть команди уряду і будуть команди опозиції. Також буде суддя, який буде казати тему. Проект реалізується за підтримки Британської ради, каже Леся Романюк. Ми реалізовуємо в рамках проекту від Британської ради «Дій і говори». Справа в тому, що протягом декількох місяців ми активно молодь нашого міста навчали ораторські майстерності. Ми будемо підіймати саме ті теми під час дебатів, які є актуальними для молоді. І коли ми взагалі реалізовували цей проект, ми запитували, кожного разу робили опитування, про що саме хоче говорити молодь. Хмельничанин Максим Мужичук сьогодні на дебатах вперше. Дебати я бачив тільки по телебаченню і на стадіонах. І хочеться прийняти участь і, так би мовити, відчути атмосферу дебатів. Учасник дебатного турніру Владислав Газда навчається на юриста. Хлопець каже, дебати допомагають зараз у навчанні, а майбутнє почав роботи за професією. Для мене дебати – це розвиток і відпочинок, напевно. Це таке хобі, де я маю змогу і розвиватися, і водночас якось релаксувати. Щоб підготуватися до дебатів, потрібно дивитися новини, додає Владислав Газда. Це перш за все новини і просто загальний розвиток. Тобто, коли ти читаєш новини, коли ти розумієш, що робиться в світі, ти можеш давати якісь свіжі приклади, ну і там розуміти, що така ситуація була там в тій країні, це сталося там. Суддя дебатного турніру Інна Глега каже, навички, які учасники отримують під час дебатних турнірів, знадобляться не тільки під час виконання професійних обов'язків, але і в повсякденному житті. Такі турніри розвивають навички комунікації, публічних виступів, вміння аналітично мислити, робити висновки, вміння аргументувати свою точку зору, вміння протистояти, відповідати на запитання. Абсолютно всі якості, які, в принципі, навіть у повсякденному житті при відстоюванні власних інтересів цим молодим людям згодяться. Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський, новини ЮА Поділля.